Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Жити надією. На Донбасі поступово відновлюють зруйновану інфраструктуру. Як люди у прифронтовій зоні повертаються до звичного життя. Стрілянина у столиці Норвегії. Чоловік вдерся до мечеті, де були сотні людей. Що зараз відбувається в Осло? Над прірвою у відчаї. У Черкасах п'ятиповерхівка може піти під землю. Люди б'ють на сполох. Чому будинок не ремонтують? На Донбасі загинув український військовослужбовець. Про це повідомили у Центрі операції Об'єднаних сил. Тим часом у прифронтових районах, де триває тиша, люди поступово повертаються до звичного життя. Як відновлюють інфраструктуру у Красногорівці, бачила наша знімальна група. На прифронтовій вулиці міста Красногорівка, що під окупованим Донецьком, лунає музичний витвір Фредерика Шопена, відомий полонез. Виконує 16-річний Денис Ігначенко, колись житель міста, що постраждало під час війни. Денис пережив жахи обстрілів, із батьками був змушений переселитися у Вугледар. Але зараз тритижнева тиша на цій ділянці фронту. На канікули завітав до бабусі. Знову по 4 години на день грає на фортепіано у рідній Красногорівській школі мистецтв. А його власний інструмент у напівзруйнованій квартирі за 2 кілометри звідси, на лінії вогню. Самий крайній дом в Донецьку. З тої сторони дому під'їзд повністю вигорів. Окна не ставлять нам. Говорять, красна зона, снаряди подалі. І піаніно там стоїть. Іноді приїжджаю, граю там. І за холодно розсохло все. Іноді все одно граю. Коли Денис усе-таки приходить до рідної домівки, його гру слухають наші солдати. Утім, хлопець мріє стати не піаністом, а істориком. Цікавиться стародавніми народами рідної України. Скіфами. Розкапувати кургани там. Такої. Ну, історія України. Харків. Як задам за нього? Школу мистецтв у Красногорівці від обстрілів уберегли дерева. Лише де-не-де на стінах сліди від осколків. Ці дерев'я предотвратили пряме попадання в цю сторону здання. В результаті ця стіна залишилась ціла. Криша нова, перекрили волонтери 2 роки назад кришу і поставили окна на второму етажі пластикові. На відновлення школи мистецтв уже складають кошторис. Проект передадуть до Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже тут навчається вже 100 юних красногорівців. В цьому році плануємо розширити контингент. Наскільки? 150. Діти у нас йдуть і на музикальні інструменти, на художественні відділи. У нас працюють класки на телеіскусство. Керівництво школи сподівається, що вдасться відновити повноцінну роботу і улюблені твори Денис гратиме у тиші без супроводу вибухів. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Саме робота над встановленням миру на Донбасі забезпечила політичній партії «Опозиційна платформа за життя» перемогу на виборах на сході країни. Так вважає співголова партії Юрій Бойко. Він переконаний, що результат цей закономірний, тож тепер своїм головним завданням політик вважає зробити максимум, щоб виправдати очікування виборців. Це закономірно, тому що люди на Донбасі особливо остро відчувають питання війни, необхідність її завершення. И наша четкая позиция в этом отношении как раз воспринята и поддержана людьми. И это накладывает на нас обязательство проводить эту линию, отстаивать эту позицию и дальше. Что мы будем делать? Это для нас святое, это для нас основное. И ключевая задача – это завершение войны, принесение мира в нашу многострадальную страну, в том числе и восстановление районов Донбасса, которые пострадали от этого. Із вагомим результатом на парламентських виборах партія «Опозиційна платформа за життя» привітав Дмитро Медведєв. Про це йдеться на офіційному сайті Політсили. Голова єдиноросів підтвердив готовність до продовження міжпартійної співпраці. Переконаний, що це відповідає інтересам обох країн.
Стрілянина у Норвегії, одну людину поранено у результаті нападу на мечеть у передмісті Осло. Хто відкрив вогонь і яку страшну знахідку виявили під час обшуку помешкання стрілка, розповість Тетяна Логунова. Це кадри спецоперації в передмісті Осло. Поліцейські групами заходять до мечеті, де щойно сталася стрілянина. Вогонь, за словами очевидців, відкрив чоловік, одягнений у чорне. Він зайшов до будівлі і, не сказавши жодного слова, почав стріляти. Відвідувачі, які були всередині, вчинили опір і ще до прибуття поліції знешкодили стрілка. Утім, він встиг поранити одну людину. Там кров, багато крові на килимах, усюди набої. Особу стрілка вже встановили. Напад поліція кваліфікувала як спробу теракту. За даними правоохоронців, стрілок має ультраправі погляди. Йому близько 20 років, громадянин Норвегії, жив поблизу мечеті. Під час обшуку в будинку затриманого знайшли тіло молодої жінки. За даними ЗМІ, вона була родичкою стрілка. Йому вже висунули звинувачення у вбивстві. Стрілянину у мечеті засудила прем'єр Норвегії Ерна Сульберг. Оприлюднила офіційну заяву, в якій зазначила, усі віряни, незалежно від віросповідання, мають почуватися у храмах у повній безпеці. А норвезька поліція посилила охорону усіх мечетей в країні на час святкування Курбан-Байраму. Норвезькі журналісти тим часом проаналізували сторінки стрілка в соцмережах і знайшли пост, опублікований незадовго до нападу на мечеть. У ньому чоловік вихваляє австралійця Брентона Таранта, того самого, який у березні цього року влаштував низку терактів у мечетях Нової Зеландії. Він холоднокровно розстрілював людей і транслював це наживо в інтернеті. Тоді загинули більше як 50 вірян, ще стільки ж отримали поранення. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейські. Бюро телеканалу «Інтер». Десятки тисяч людей протестували у Бухаресті. Мітинг влаштували біля будівлі уряду і у такий спосіб вирішили нагадати владі про минулорічний жорсткий розгін демонстрантів, які вимагали не пом'якшувати покарання для корупціонерів. Цього разу люди також критикували уряд і парламент через тиск на судову систему і неефективну боротьбу із корупцією. Ми хочемо, щоб наша країна змінилася на краще, а діти виховувалися в іншій атмосфері, ніж зараз. І, можливо, вони не захочуть одного дня поїхати з країни в пошуках кращої долі. Влада відірвана від реальності. Вони знов і знов повторюють, що торік була спроба державного перевороту. Це смішно. Тоді на протест вийшли діти і пенсіонери, а до них застосували сльозогінний газ. Я бачив, як упала мати з дітьми. Назвати це переворотом ненормально. Неспокійно і в Єрусалимі. За різними даними, від 20 до 100 осіб постраждали через бійку між мусульманами, юдеями та поліцією на Храмовій горі. Нині ісламський світ відзначає Курбан-Байрам. Зазвичай у ці дні доступ до святині відкрито тільки для мусульман. Але цього разу свято збіглося з юдейським 9 ава, днем жалоби. І до храму прийшли сотні юдеїв. Почалися сутички з поліцією. І щоб розігнати людей, були застосовані світлошумові гранати. В Ізраїлі незабаром може значно подорожчати медицина. Через дефіцит бюджету влада скорочує соціальні видатки. Які ще сфери можуть постраждати? Дивіться у матеріалі. Лише нещодавно в уряді Ізраїлю хвалилися нечуваними макроекономічними показниками. Зростає ВВП, збільшується експорт, бурхливо розвивається хай-тек, а безробіття на історичному мінімумі. Новина про скорочення бюджету пролунала в Україні наче грім серед ясного неба. Державний кошторис поріжуть серйозно і постраждають найбільш незахищені верстви населення. Експерти кажуть, нічого дивного, адже за місяць в Україні вибори. Потрібно негайно скоротити близько 300 мільйонів євро. Але це не означає, що ці гроші просто вилучать із бюджету. Нині вони підуть на інші цілі, на оплату інших потреб, наприклад, на підвищення зарплат поліцейським. Або на субсидії молодим батькам для дітей до 3 років, на оплату дитячих садків. Як передбачається, з почуття вдячності всі ці люди проголосують за правлячу партію. Дефіцит бюджету сягнув 11 мільярдів євро, і боротися з ним влада планує скороченням видатків. Почали з охорони здоров'я. Причому планується зменшити фінансування онкологічної галузі, як найбільш дорогої. Лікарі б'ють на сполох, адже це може призвести до збільшення смертності хворих на рак. Економісти кажуть, проблема не у надмірних видатках, а у прогалинах планування. Країна вже кілька років живе за дворічним бюджетним планом.
На світових ринках у власній економіці політичні процеси дуже впливають на стан справ. Тому навіть при однорічному бюджеті постійно доводиться щось змінювати і перекидати гроші з однієї статті на іншу. А вже при дворічному таке передбачити просто неможливо. Крім сфери охорони здоров'я, під скорочення підпадають освіта і соціальне забезпечення. В уряді кажуть, усе для того, щоб не довелося зменшувати витрати у стратегічній галузі – оборонці. Скорочувати витрати на оборону уряд категорично відмовляється, пояснюючи це складною ситуацією у сфері безпеки. Але є експерти, які вважають такий сценарій цілком імовірним. До прикладу, в армії Ізраїлю понад 4 тисячі танків, утримання яких обходиться бюджету у чималу суму. Але в умовах сучасної динамічної війни така кількість бронетехніки стає просто непотрібною. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Бюджетні баталії точаться і на Черкащині. Там мешканці п'ятиповерхівки вже кілька років живуть із острахом провалитися під землю. Будинок може розвалити тепломережа, помилково прокладена під фундаментом. Чому людей досі не відселили і як вирішити цю проблему, дізнавалися мої колеги. А отут обережно вже йти. Отут дірка і стінка. Бачите ось. У підвал мешканці цієї п'ятиповерхівки намагаються зайвий раз не спускатися. Тут вкрай небезпечно, каже пані Надія. Через систематичні пориви теплової мережі землю під стінами розмило. Вони ніби висять у повітрі. Це ж бачите, вже вона от стала впаде. А тут далі вона вже у людини, це в сусіда мого, вже впала. І там утворилася дірка. Дірка, ну він так виміряв, каже, що приблизно 1,20 м. Тільки тут обережно, бо може і провалитися. Із невідомих причин проєктанти проклали тепломережу під фундаментом хрущовки. Нині трубопровід зношений, постійно затоплює підвал, стіни підмиває. І як наслідок вони валяться не тільки у підвалі, а й у будинку. У деяких під'їздах почали з'являтися тріщини. Від постійної вологи квартири на перших поверхах вкриті пліснявою. Олександр у розпачі. Тепловики тимчасово перекрили трубу, але сирості у квартирі чоловік позбутися не може. Ну, дуже тяжело, тому що у мене маленький ребенок ще. Ребенку ще 2 років нету. Ну, ви представте, що він дише тут цією плесенью кожен день. То ж саме у сусідів, особливо на перших етажах, от там, воно йде ж, вся сирість на перший етаж, і дає тяжесть вдома. Теплова мережа належить комунальному підприємству «Черкаси-теплокомуненерго». Нею тепло і гаряча вода подавалися в сусідні будинки. Зараз труби перекрили. Ремонтувати ж мережу немає сенсу, каже директор «Теплокомуненерго». Вона вже давно віджила свій вік. Дійсно, це грубе порушення будівельних норм під час будівництва будинка там в 60-70-ті роки. Тому в даному випадку потрібно просто замінити мережу, проложити її повз цей будинок і все. Обхідний трубомаршрут оцінили у майже 3 мільйони гривень. Гроші на нього комунальники просять виділити з бюджету міста. У мерії обіцяють подумати, як надавати допомогу відновленню будинку. Щоправда, до цього треба знайти винуватця проблеми. Але знову ж таки питання, чи мешканці винуваті в тому, що через якийсь порив пішли тріщини в будинках і їм тепер ще потрібно це компенсувати. Тобто тут вважаю, що має бути належне технічне обстеження встановленням причини пориву. Обстеження мешканці мають замовляти власним коштом. Однак, якщо експертиза засвідчить, що будинок постраждав саме через аварійність теплової мережі, гроші на ремонт вимагатимуть вже у комунальників. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер». Африканська екзотика у передгір'ї Карпат. Після повернення із фронту місцевий підприємець здійснив заповітну мрію матері і відкрив страусину ферму. Із величезними птахами познайомилася наша знімальна група. Дівчинку звати Японка, тому що вона ходить оком, підморгує. Хлопчик в неї шипун, відповідно, ходить, шипить, також доволі агресивний. А ще є Тайсон, танцор, Катя, Кнопа. Однак імена мають не всі страуси, каже Сергій. Тільки ті, які проявили себе. Улюбленець і господар від туристів Цезар. Птах дуже товариський, дозволяє погладити себе і залюбки фотографується з відвідувачами. Потанцюй. Ідея відкрити страусину ферму належить матері, розповідає Сергій. Здійснилася мрія лише через 6 років. Впоралися б і швидше, але корективи внесла війна. У 2014-му Сергій пішов воювати на Схід. Більше ніж рік він тримав оборону біля Гранітного і Старогнатівки у складі 72-ї бригади. А коли демобілізувався, відновив будівництво. Спочатку збудували такий загон на 4 сім'ї.
І поступово, звичайно, потрібно було якісь сільськогосподарські будівлі, дорогу, абсолютно заїзду не було, багато проблем стикали, світло проводили. Будували і паралельно вивчали все про екзотичних птахів. Перші два десятка пернатих купили минулого року, привезли аж із Миколаєва. Доглядати було дуже страшно. Перший день, коли я зайшла до стайні, туди у загороди їхні, там ранком, там усе було поломані, всі лати, все трощило, летіло все. Ну, це я тікала звідти з таким страхом, що мені аж в сердині все дрижало. Тепер для пані Оксани страуси – любі пташенята. Їх у неї 16. У догляді, каже, невибагливі. Їдять переважно зерно. Полюбляють траву і фрукти. Свою першу зиму теж перенесли без проблем. До 35 морозу вони спокійно переносять. Днем ми їх випускали, вони собі в снігу сиділи, навіть купалися. Страусиний бізнес доволі прибутковий, кажуть фермери. Виробництво практично безвідходне. Яйця, м'ясо, пір'я, жир та шкіра – цінне все. Утім, приїздять туристи на ферму не лише заради велетенського омлета. Страуси живуть до 70 років. Яйценосність дорослої самки після 3 років в середньому до 40-60 яєць. Ферма навіть дуже файна, особливо коли страуси танцюють. Ви бачили, напевно, сьогодні, як вони танці роблять. Воно багато не знає, що воно таке. Навіть багато от подивиться той інтернет, люди ще не вірять, що воно таке, було в агах таке забите село десь у глибинці, і страуси там ходять у лісі. Окрім страусів, на фермі живуть фазани, павичі, цесарки, карликові кури, сібрайт. А незабаром до птахів доєднається сімейство білочок. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А от на Буковині вирощують рідкісні сорти винограду – від вітчизняних до азіатських із величезними гронами. Соковитими ягодами поласували наші кореспонденти. Червоний, білий, ліловий та чорний – кольорові грона виблискують на ділянці буковинця Олександра. Виноградом він займається вже 4 роки. Йому зараз тільки 4 роки якби сповнилось. Ну, вже даємо якби невеличку нагрузку на нього. Але ще як по повні взяти, це ще неможливо. Це десь вже 5-6 рік. Якби з кожним роком воно збільшується, збільшується, збільшується. Перші саджанці, пригадує виноградар, початківець придбав у Запоріжжі. І щороку докуповує нові сорти та види. Зразу цілу теплицю висадили. Потім воно на другий рік почало проростати. Дало по першій гроздочці кожен саджанець. Ми побачили, які вони. Нам дуже воно взагалі сподобалось. Ну, це ж перший урожай, якби. І тут вирішили ще більше висадити. Виноградник на подвір'ї поруч із будинком, а от найцінніший скарб – у теплицях. На 6 сотках понад 100 видів. Кожну лозину власник прикріплює до огорожі, аби не пошкодити пагони. Висота куща не більше, ніж 2-3 метри. Олександр каже, для кращого врожаю. З однієї виноградної лози можна зібрати до 20 кілограмів ягід. І це далеко не межа. Є сорти, де одне гроно важить більш ніж кілограм. Ця гронка вона має приблизно 2 кілограми. Урожай винограду збирають із червня по вересень. Зі стиглих фруктів господар робить сік, варення, вино. Найдобірніші ягоди для напою відбирає не сам, допомагає родич, також виноградар. Видавлюється вино, настається в бочках, ні осаду. Це все натурально, без цукру, без дрожжей. За розміром виноградного грона господар не женеться, мовляв, у цій справі головне – знайти сорт із особливим смаком. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. У столиці сьогодні смакували медом, плели обрядові букети і співали народні пісні. Напередодні свята Макові з українськими традиціями знайомилася наша Ксенія Барвіненко. Свято Маковія ще називають «Спас на воді». Традиційний символ – хрест, прикрашений квітами та травами. Символізує щедроти природи. І люди відзначають подяку природі за те, що вона дарує. Чим яскравіший цей хрест, тим більшу місію виконала молодь в цей день. Бо вони зробили, що у них на вулиці найкраще. А ще була традиція того хреста красти. Молоді люди підсвятковували, коли розходили.
сходилися ті, що гуляли біля нього, і намагалися висмикнути і відтягти до себе на вулицю. Ну, це таке змагання, яке було присутнє віками між людьми, між молодими людьми. Воно так само присутнє було і в цьому обряді. Ще один символ свята – особливий букет – маковійчик. В основі композиції – мак. Інші квіти – на власний смак. Головне, вони мають бути яскравими та запашними. Навіть така проста мотивація, що якщо мак розсипать перед відьмою, яка хоче вчинити щось зле, то перед тим, як приступити до своїх оцих от чаклунських негативних дій, відьма має визбирати всі маківки до останньої насінинки. Тобто вона не зможе нашкодити людині. І от до маку обов'язково долучали всі пахучі трави. Материнка, барвінок, як символ теж безкінечності і тривкості такого життя. Як у традиційному маковійчику квіти, у святі переплетені релігійні та народні традиції. Піти до церкви, освятити квіти, воду та мак, а ще приготувати особливу страву. Зранку йдуть до церкви, освячують квіти, мак, мед і воду. А потім збираються гуртами, плетуть маковеє високу тичку і ставлять найвищу, щоб парубки на їхньому кутку найкращі. Гуляють, жартують, співають, готують страву традиційну, обрядову, яка називається шулики. Це коржі, поламані на дрібні шматочки, залиті медовою ситою та маком. Основні інгредієнти традиційних святкових страв – мак та мед. На солодкий ярмарок з'їжджаються пасічники з багатьох регіонів України. Чому мед зараз? Тому що зараз самий сезон, самий пік збору врожаю меду. Серпень місяць. Це в Україні традиційно момент, коли найбільше пасічники збирають меду. Відповідно, і всі свята, напевно, підібрані вже народом під цей період, під це свято. Маковія відзначають у перший день Успенського посту 14 серпня. Ксенія Первіненко, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер». Традиційна регата пройшла у Києві. За срібний кубок змагалися 9 команд яхтсменів-аматорів. Ловила вітер наша Ірина Баглай. Дівчулі Рейсінг Тім – єдина у столичному яхт-клубі жіноча команда. 5 років тому далеких від яхтингу дівчат займатися цим спортом професійно надихнула прогулянка річкою під вітрилами. У мами наша вся життя розпланована під соревнування по парусному спорту. 5 років регулярних тренувань дали результат. У 17-му спортсменки вже вибороли срібний кубок Київського яхт-клубу. Але на лаврах слави почивати не збираються. Ти вже працюєш на результат? Хочеш бути в лідерах. Найголовніше – впіймати вітер, кажуть уже досвідчені яхтсменки. Це, мабуть, питання психологічне, тому що, коли є вітер, ти знаєш, що ти маєш працювати над технікою, ти маєш прилагати багато зусиль, а коли немає вітру, треба терпіти. Ну, мабуть, це чисто жінське. Терпіти, бути спокійним, чекати. Я впереді, перша, приймаю вітер. Ставимо третій парус, коли, да, потрібно обов'язково підняти рію. Обязательно его поднять, настроить и перебрасывать, когда делаем повороты. У финальный день регаты для яхтсменов непрості погодні умови. Дуже нестійкий, нестабільний вітер. Він буде заходити то з півдня на захід, то з захід назад на південь. Дуже важко поставити дистанцію в цих условиях. Плюс теча, плюс багато катерів на воді. У Кубку 2019 беруть участь 9 команд. І на поблажливість чекати не варто. Коли ти вже показуєш якийсь результат, то скидок тобі ніхто не робить. Тому що всі відносяться до тебе як сильному суперніку. І ця тема ми, дівчатки, більше не проходять. А от безвітряна погода може зіграти на руку саме команді дівчат. У минулі вихідні саме завдяки їй вони відірвались від усіх суперниць і перемогли в Ladies International регаті. Якщо вітру немає, то тут виграшні позиції ми за счет того, що у нас четверо і ми легенькі. Да, коли немає вітру, желательно, щоб маса на яхті була менша, щоб ми йшли швидко. За змаганнями на воді спостерігають судді. Їхнє завдання – визначити, чи були порушення, які виявляють самі учасники. На це достатньо, кажуть суддя, 3 секунд. Кожен рух суворо регламентовано в товстелезній книзі правил. У нас правила толщиною 300 страниць. Якщо якась із яхт нарушила правила по отношению к другой яхте, та подает протест, подняв красный флаг. И эта яхта, которая нарушила правила, должна сделать
один оборот на 360 градусов. Бувають і серйозні зіткнення, коли доводиться, як і в дорожніх аваріях, викликати страховиків. А от щоб яхта перекинулась, це нереально, хоч би як не нахилялася. Ні, яхта перевернутися неможливо, вона важить близько 1300 кілограмів, надводна частина входить 500 кілограмів, 580, і підводний кіль 700 кілограмовий. Вона працює як ванька-встанька, скажімо так, тобто вона назад повертає всю силу паруса, який вас прикладає до води. Переможцями цього року стали фаворити змагань – команда «Людорівський Sailing Team». Вони завжди були в тройці, це їх, по-моєму, четверте участь. И я думаю, что это очень заслужено, что они сейчас на первом месте, потому что они очень много тренируются. Назву саме цієї команди буде вигравіювано на срібному кубку клубу. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Ім'я цього художника відомо усім прихильникам Марвел та DC. 60 років свого життя він створював нездоланних супергероїв для коміксів. Його ж самого переміг рак. У Сполучених Штатах пішов із життя Ерні Колон. Йому було 88. Про великого майстра своєї справи далі. Ерні Колон народився 13 липня 1931 року в Пуерто-Ріко. Згодом з родиною переїхав до Сполучених Штатів. Свою професійну кар'єру почав у компанії Harvey Comics, де відповідав за візуальне оформлення текстів. Там він зустрів Сіда Джейкобсона, який став його редактором і творчим партнером. Колон також співпрацював з DC та Marvel. Серед найпопулярніших його робіт – «Бітлджус», «Руда Соня» та «Чорна вдова». Саме він, як редактор, доклав руку до всесвітньо відомих коміксів «Диво жінка», «Зелений ліхтар» і «Флеш». На сторінці Колона у Фейсбуці написали: «Він робив усе на своїх умовах. Його спадщина вражає. Понад 60-річна кар'єра в коміксах, не беручи до уваги роботу в інших сферах, включаючи живопис, письмо, скульптуру. Не було чогось, із чим би він не зміг упоратися. Він любив творити. Він завжди творив. Коли люди запитували його, чи він досі малює, він відповідав: «Не знаю, чим би ще я міг займатися, адже я б малював, навіть якби мені за це не платили». Власне, так і було половину мого життя. Що спричинило масштабні лісові пожежі на Канарських островах? Як мусульмани відзначають Курбан-Байрам? І чому індієць вирішив скупати у річці новенький BMW? Про це та не тільки у нашому огляді. Лісові пожежі охопили один із Канарських островів – Гран-Канарія. Займання сталося напередодні. Спочатку вогонь загасили, але вночі полум'я розгорілося з новою силою. Тисячу людей евакуювали. Пожежу намагаються ліквідувати водою з літаків та гелікоптерів. Задіяно 200 військовослужбовців. Причиною пожежі могла стати іскра від зварювального апарата. Греція теж у вогні. По всій країні вирують понад 50 лісових пожеж. Найнебезпечніша ситуація на острові Елафонісос. Там пожежники борються з вогнем уже другу добу. Але через сильний вітер і спеку полум'я охоплює дедалі більшу територію. Кілька селищ, готелів, а також туристичне наметове містечко евакуювали. На острові й майже у всіх південних регіонах країни оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. До 32 зросла кількість жертв супертайфуну Лекіма в Китаї. Ще 16 людей вважаються зниклими безвісти. Найсильніша негода зачепила провінцію Чжецзян, що на сході. Більшість загиблих – жителі міста Вэньчжоу, де після зливи обвалилася гребля і стався зсув ґрунту. По всій провінції стихія завдала збитку на суму 2 мільярди доларів. Нині тайфун на величезній швидкості рухається до Шанхая. Мусульмани по всьому світу відзначають своє головне свято – Курбан-Байрам або ж Ідаль-Адха, що означає «День жертвоприношення». Віряни вшановують духовний подвиг пророка Ібрагіма, який був готовий пожертвувати своїм сином, щоб довести відданість Аллаху. Курбан-Байрам припадає на закінчення хаджу – паломництва в Мекку. Мусульмани проводять цей день із рідними, дарують один одному подарунки і моляться. А на Шрі-Ланці відбувся один із найбільших буддійських фестивалів – Есала Перахера. Він пов'язаний із важливою реліквією – зубом Будди. За легендою, його вихопили з поховального вогнища учні Гаутами і привезли в місто Канді. Тепер святиню зберігають у місцевому храмі, а раз на рік показують вірянам. У спеціальній урні реліквію провозять на святково вбраних слонах. Процесія в супроводі танцівників і музикантів іде через усе місто.
80 тисяч людей взяли участь у щорічному благодійному забігу в Сіднеї. Він один із наймасовіших у світі. Дистанція 14 кілометрів із середмістя до пляжу Бонді Біч. Випробувати себе можуть і професіонали, і аматори. Стартують групами. Спершу найбільш витривалі, наприкінці – новачки і ті, хто замість спортивного одягу обрав оригінальний костюм. Ні пластиковим пакетам, скаже Німеччина. Міністерство довкілля оголосило, працюють над законом про повну їх заборону. З 2016 року уряд домовився з торговельними мережами і дрібними магазинами, що ті можуть стягувати з покупців додаткові кошти за упаковку. З'ясувалося, що охочих скористатися пакетами поменшало, тож тепер результат хочуть закріпити. Не догодили. 22-річний індієць втопив у річці автомобіль BMW, який йому подарували батьки. Усе тому, що мріяв про машину іншої марки – Ягуар. Тож юнак з пересердя скерував поганий подарунок з набережної у воду. Врятувати автівку намагалися очевидці, потім дайвери. Пізніше з'ясувалося, що новоспечений власник BMW має психічні розлади. Тому поліція йому обвинувачень не висунула. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.